Друга армія світу здалася в полон, повний екіпаж танка здався за два бутерброда в полон. 41-річний Татул Оганян – етнічний вірменин, який все свідоме життя прожив в Україні, згадує події, що сталися наприкінці лютого цього року. Тоді трасою неподалік його рідного села Безуглівка проходила російська колона. В одному з танків закінчилося пальне, він з'їхав на узбіччя. Екіпаж трьох танкістів їхні товариші по службі не підібрали, там і залишили. Їх помітив знайомий Татула, який подзвонив йому і дав слухавку росіянам. Їм запропонували здатися в полон. Вони погодилися здатися при одній умові. Якщо ми їх не будемо катувати і якщо ми їх накормимо. Я коли попитав, що ви хочете, вони сказали, ми два дні нічого не кушали, якщо можна, нам хоча б на троїх два бутерброда. Три бойових, виходить, бойових одиниці, екіпаж танка здався цивільній особі в полон. Потім, розповідає Татул, ці ж росіяни допомагали їм користуватися танком. Вони згодилися нам допомагати, але при одній умові, що вони по своїм стріляти не будуть. Ми попитали, проблем немає, не будете стріляти, не потрібно. Покажіть, як нам стріляти, наводьте на ціль, стріляти будемо ми самі. На що вони дали згоду, і так ми користувалися цим танком. Ми цих танкістів поміняли на своїх військовослужбовців, на своїх полонених. А це інший край Безуглівки. На цьому місці досі залишаються сліди росіян і їхньої спаленої техніки. 12 березня Татул і ще десяток його побратимів з самими автоматами та РПГ зупинили тут ворожу колону. Єдине, можу сказати, чого не відчували. Не відчували страху. Тому що ми знали, що ми робимо, і заради чого, і заради кого це ми робимо. Ми просто для себе вирішили, що будь-якою ціною потрібно зупинити цю колону. Все більше. Не більше, не менше. Єдине, що хвилювалися, так як на центральній цій вулиці живе моя сім'я, родина, я за них тоді хвилювався. Вцілілі росіяни почали стріляти в бік українських захисників. Наші військові почали відступати, Татул їх прикривав і їхав останнім. Виїхавши з села, чоловік у темряві з'їхав на узбіччя і підірвався на протитанковій міні, яку залишили російські окупанти. Це був спалах, я майже нічого не зрозумів. Татул спробував вибратися з автівки, але впав на асфальт. Лівої ноги не було зовсім, права там трималася на шкірці, бачив ботинок і все. Я зрозумів, що потрібно надавати собі самому першу медичну допомогу, тому що може бути крововилив, я можу загинути. Буксирувальними тросами чоловік перев'язав собі ноги і зі вцілілого мобільного подзвонив побратимам. Вони забрали Татула до лікарні. Вціліть після такого вибуху – це 0,01%. Мабуть, я ще потрібен на цьому світу своїй дружині, дітям, родині, батьківщині, тому що, мабуть, ще не все я зробив, що міг зробити. Момент вибуху чули і рідні Татула. Їхній будинок менш ніж за кілометр від того місця. Дружина почала йому дзвонити. І коли йому позвонила, він говорить, не переживай, мене завжди називають РФ. Треба як сонце переводиться. Він, типа, не переживай, все хорошо. Коли він після наркоза позвонив і сказав, типа, Давидовна, ми з тобою ще потанцюємо, я так поняла, що вже не потанцюємо. Чоловік не дозволяв родині відвідувати його в лікарні, не хотів, щоб його бачили у такому стані. За декілька тижнів він повернувся додому. Я знав, що мій тато сильний, він вернеться. Я перше побачив, коли батько приїхав, і його ноги були простинею накриті, і я батька обняв. Я не засмучився, я був рад, що мій тато живий. Саме підтримка рідних завжди допомагала Татулу. Від самого початку, у лютому, коли він почав захищати батьківщину. Не було оружия, у нас не було оружия. І він каже, я пойду, оце все. 19 день, кожен день плакала. Якщо він захищає ту країну, де я живу, куди мені виїжджати? Значить, я буду захищати той дім, куди він буде повертатися. Виходить з дому чистий, накормлений, і стимул у нього буде ще більше захищати той дім, то село, тот город, в цілому Україну. І після поранення вони допомагали йому не опустити руки і проходити реабілітацію. Якби не сім'я, якби не родина, не знаю, де б я зараз був би, що б зі мною трапилося, як би я виліз з тої машини без ніг, як би я перев'язував собі ноги, як би я сам себе рятував. Вони це мій основний, вони мій сенс мого життя. Після проходження реабілітації Татул хоче повернутися до служби і максимально допомагати наблизити перемогу України. Я, моя родина, да й наша країна, вже ми заплатили дуже високу ціну для того, щоб зараз зупинятися на півдорогі. Я вважаю, що
поки не закінчилася війна, да, всі, хто мають можливість, ми повинні воювати, захищати, допомагати, тому що перемога буде у нас, тільки перемога. Я вважаю, що війна повинна закінчитись тільки нашою перемогою. Поки ж чоловік продовжує працювати, у нього власна будівельна компанія. Травми, каже, йому вже майже не заважають жити, як раніше. Зараз у родини Татула є плани на майбутнє. Ще треба виростити трьох синів, каже чоловік. І сподівається, що є для них прикладом, і вони стануть справжніми патріотами. А з дружиною, каже, потанцюють після нашої перемоги. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.